Тернопільське виробництво квітково-горщиків згоріло під час російських обстрілів. Його власниця Юлія Логовська розповіла, що планує робити далі. 68-річний тернополянин Павло Коваль після роботи грає на баяні, щоб допомогти військовим. Схему вишиванки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного створила тернополянка Вікторія Кривоніс. Такий вигляд тепер має приміщення підприємства з виробництва квіткових горщиків у Тернополі. Його власниця Юлія Логовська розповідає, 13 травня ввечері отримала сповіщення від системи охорони підприємства. Дочекалась закінчення повітряної тривоги та приїхала на це місце. Каже, тоді тут усе горіло. Я дуже дякую працівникам ТСНС. Вони реально молодці, вони для мене герої, вони працювали і працювали до ранку. Це підприємство працювало 6 років. Скільки в нього вклали коштів за цей час, жінка підрахувати не може. Це багато років. Багато роботи, багато сил, багато мрій. І життя сюди було вкладено. Жінка показує фото приміщення до руйнування. Це вигляд так, як було. Тобто ця велика машина була тут. А зараз самі бачите, що лишилося. Тут працювала і Алла Слабенко. Жінка каже, дізналась, що сталося із підприємством від Юлії. Це наша продукція. Власне, саме цей горщик висів у нас над віконечком, тому він залишився. Я дуже болісно це сприйняла, оскільки це була моя, ну і є улюблена робота. І це було для мене дуже якось таким. Я навіть до сих пір я дивлюся, бачу це все, і я не можу усвідомити, що це дійсно воно, що це наше. І його вже немає. Юлія Логовська показує свій кабінет. Каже, згоріли всі документи та обладнання. В тому буді була шафа з документами. Навіть основи не залишилося, тобто всі документи згоріли. От є комп'ютер, що там від нього залишилось, не знаю, принтер, все згоріло. Це приміщення площею 250 квадратних метрів Юлія орендувала. Тут працювали троє людей. Тепер, розповідає жінка, співпрацює з правоохоронцями та місцевою владою, аби підрахувати збитки. Бізнес планує відновити, її підтримує й Алла. Каже, іншої роботи не шукатиме. Я буду залишатися з Юлею, ми відновимося. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Я нині за 10-15 хвилин по 9 почав грати. Я в різних місцях граю. Біля 6-го магазину, біля універсаму, де я живу. Що середина, київські зупинці граю. Треба допомогти армії всякими способами, аби той лихий пішов до ями. Павлу Ковалю 68. Більше року він грає на вулицях Тернополя, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Розповідає, за тиждень назбирує біля 2000 гривень і одразу перераховує гроші на армію. Чим можу, тим поможу. За минулий рік я здав біля 42 тисяч, здав за 26 тижнів. І того року так хочеться. Знаєте, є люди, що не вірять мені, думають, о, може я на горівку, може я не даю на армію. Я ходив в міську раду, я заяву писав, мені дали дозвіл, що я маю грати. Я зберігаю за минулий рік всі квитанції. Бо я здаю через банкомат. Може, хто не вірить, може підійти, переконатися, подивитися. Проконтролювати я не проти, скільки я здаю, куди я здаю, як я здаю. Чоловік вже на пенсії, але підпрацьовує двірником. О 4-5 ранку він вже на роботі. Після зміни йде додому, бере свій баян і грає. Як я маю час, я граю щодня. Неділю після обіду, бо я з неділю йду ще до церкви. Павло каже, грає на баяні вже більше 50 років. Навчився це робити сам у підлітковому віці. До мого брата приходив другий мій брат, вони грали на гармошці, а я так чуть не плакав. А що я не вмію? А я хочу вміти. А коли я буду вмів? Знаєте, таке начнення було. Павло Коваль каже, буде грати на вулицях і збирати кошти для ЗСУ до перемоги. На запитання, чи не втомився, відповідає. Вдома сяду грати, я себе в'ялим почуваю.
а на свіжим воздухі я би грав навіть 6-7 годин, навіть їсти не хотів би. Буду грати, доки буду проживати, знаєте. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Якщо порівняти цей візерунок і ось цей на віддалені, то ну, мені здається, що нам все-таки вдалося. Вікторія Кривоніс показує музейне фото Степана Бандери у вишиванці. Вона разом з Тетяною Зес та Ольгою Лелик створили вишиванку за взірцем тої, яку носив Степан Бандера, та подарували її головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Вікторія розповідає, долучитися до проєкту їй запропонувала подруга Тетяна Зес. Ця жінка вирішила зробити проєкт вишивка в одязі видатних українців, співпрацюючи з музеями України. І вона відтворювала сорочки Рильського, Франка, ну, дуже багато насправді. І для її проєктів я малювала схеми. І одного разу вона мені сказала: «Віка, давай зробимо сорочку Степана Бандери». Сорочку назвали «Бандерівкою». В оригіналі вона чорно-біла. Спеціально для Валерія Залужного створили варіант у стилі мілітарі, у зеленому кольорі, розповідає Вікторія Кривоніс. Над схемою жінка працювала 2 тижні. Для її розробки використала спеціальну програму. Кожен стібок, каже, промальовує вручну. Відтворюючи оцю схему, зупинилися на тому, що вона не є повністю хрестикова, а хрестик з лиштвою. От навіть відшиваючи, шукали різні музейні зразки. І тут же також є зразок відшитий Олександрою Демчук. Вже по моїх схемах, коли намагалися відтворювати, і побачили, що якщо от віддаляти цей візерунок, то він буде максимально схожий на те, що ми бачимо на світлині. Вікторія каже, спробували 9 варіантів, перш ніж перенести вишивку на полотно. Цю сорочку вишивала для Залужного наша коліжанка зі Львова, вишивальниця, майстриня Оля Лелик. Тетяна Зес, як авторка проєкту, зшила цю сорочку. Сорочку головнокомандувачу передали волонтери. Коли з'явилось на кінець фото, де він тримає цю сорочку, це насправді було так, аж до мурашок по шкірі, це було дуже приємно, що йому сподобалось. Від імені Бандери москалі трясуться вже скільки? Століття майже. Я хочу, щоб від імені Залужного, щоб вони трусились тисячоліття. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Кульбаба – це та рослина, що називається ліки під ногами, які є, і це безкоштовний продукт, який не треба купувати, а з нього можна приготувати варення, яке масувати зимою, і воно насправді дуже корисне. Тернополянка Ольга Навроцька готує варення із кульбаби. Жінка каже, збирати квіти потрібно вранці у парках чи лісах подалі від доріг. Я не рекомендую мити кульбабу, а насамперед, щоб пилок з тичинок війшов в продукт. Тому що це дуже корисно. Дехто рекомендує варення робити лише з жовтих пелюстків. Для цього пелюстки квітки обриваються і чашолистики залишаються. Від цього теж варення буде світло-жовтявого кольору, не темнішого. Але я рекомендую вживати повністю всю квітку, оскільки тут теж є вітаміни і корисні речовини. Для приготування варення потрібно кілограм квітів кульбаби, 1,5 літра води та 1,5 кілограма цукру, каже Ольга Навроцька. Ми беремо нашу зібрану кульбабку, бажано свіжу, ми говорили, і заливаємо водичкою. Можемо почекати трішки, поки зберуться комашки, які могли там бути в суцвіттях, зберегтися хвилин 10. А потім ставимо варити. Входить 300-400 суцвіть кульбаби, але хто не хоче рахувати суцвіття, це приблизно кілограм квітів кульбаби. Ми їх заливаємо 1,5 літрами води і варимо на хорошому вогні 20-30 хвилин. Потім даємо остигнути, проціжуємо. І аж після того даємо цукор в варення. Чому не одразу цукор, хоча є в рецептурах одразу, тому що рослина тоді цукор візьме на себе і це даремно переведений продукт. Тому ми спочатку варимо, отримуємо такий гарний навар з цих квітів, ось, а потім, додаючи цукор, ми вже варимо з нього сироп, варимо з нього варення.
Ольга Навроцька розповідає, кульбабове варення багате на вітаміни, за смаком нагадує мед. Його можна використовувати для приготування десертів, а також вживати окремо. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль. Відомий польський фотограф, оператор, видавець, мандрівник Кшиштоф Хейке. Рік тому Кшиштоф Хейке приїхав у Бучу Ірпі з гуманітарною допомогою. Він побачив на власні очі сліди злочинів і вирішив, що повинен зафіксувати це на фото. Не тільки Катинь. Під такою назвою в Українському домі «Перемога» відкрили виставку Кшиштофа Хейке. На світлинах зображені воєнні злочини радянської влади проти поляків та російської армії проти українського народу. Вразило те, наскільки багато, оце про Харківський цвинтар, там було, наскільки багато поховань польських. Мені, наприклад, сподобалася картина з черепом від слідами від куль. От, все ж таки, я думаю, що Україна не має мовчати, має це побачити, от, що насправді відбувається і як це відбувається. Мене всі картини вражають, бо це нема чим тішитися і щоб сказати, що дуже гарно. Це страшні цвинтари і в лісі, і ну, де попало, бачу, поховані наші люди, а це просто жах, жах. Це просто я не можу дивитися на таке. Мені дуже-дуже обідно за те, що наша Україна, я не знаю, за що таке заслужила. У Тернополі виставку не тільки Катиню організувало Генеральне консульство Республіки Польща разом із міською радою. Вперше її показали в Луцьку, розповідає Генеральний консул Республіки Польща Славомір Місяк. Це наш спільний біль. Ну, зараз у нас жахливий час, жахливий, дуже жахливий час війни. Багато цивільних жертв, багато військових, які кожного дня загибають, щоб боронити свою родину. Є аналогія між судьбою Польщі з Другої світової війни і Україну зараз. Так як ми потерпіли від тоді Радянського Союзу, так зараз Україна терпить від Росії, можна сказати, так зараз це називається. Ну, методи, менталітет ворога не міняється, як бачимо. Методи такі самі є. І думаю, варто показати, що ні ми одні, ні ви одні. Також презентували українсько-польський архівний проєкт «Мамо, я не хочу війни». Стенди з цією експозицією розмістили біля входу до Українського дому. Це малюнки польських дітей 1939-1945 років та українських 2022-го. За словами Генерального консула Республіки Польща Славоміра Місяка, обидві виставки триватимуть 2 тижні, а потім їх представлять у Рівному. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук. У Європі не було масштабнішої війни із 45-го року. От вся ця історія із Росією – це історія геноцидів різних мастей. Російський світ – це світ садомазохістичний, де є тільки одна модель спілкування – це спілкування насильства. Російський фашизм цілком легітимно може називатися російським фашизмом. Це остання війна, це добою чоловіцтва за звірством стає. Зараз це війна, яка закриває вже гештальт. Остання війна. Дивіться на місцевих телеканалах Суспільного.